Так, ну, дівчата, оце наша кімната, дружина моя, Анастасія. Маленька, так? Ну, вона... Так, наразі працює оця плита, це електроплита. З духовкою, духовка також працює. Нам ще обіцяють, що на... Так, балон підсиплять на газ. Одна сковорідка на 4 кімнати. Але ділимося якось. Ділимося. Є і чайником. Андрій Костаров та Анастасія Потьомкіна втікали від війни двічі. Влітку переїхали з селища Очеретина, що на Донеччині, у Дніпро. У листопаді в село Пробіжне на Тернопільщині. Як змогли, так поїхали одразу. Бо вже у нас і посеред біла дня почали магазини горіти. Дякувати Богу, що без працівників на той момент. А в нас спочатку один район, потім другий район. Почали урагани прилетати. Андрій вже знайшов роботу на місцевій пекарні. Анастасія розповіла, що вагітна. У нас вже була, ми ж коли жили в Черетина, чи до початку війни, у нас була вагітність, але ми втратили дитину по медичним показанням. Так. Тому ми дуже хотіли дитину. Не думали, що отак от під час війни це вийде, звичайно. Але ми на краще. Я взагалі в тролейбусі ледве не втратила, душно дуже було. Вона втратила свідомість, а в Дніпрі люди якісь дивні. Я кажу, допоможіть мені її підняти, бо вона впала на коліна. Я кажу, допоможіть мені, всі стоять, не можу підняти. Я її підіймаю, ледве доніс до крісла. Ми потім виходимо, я кажу, щось дивне. Я кажу, у мене такого ще не було ніколи. Давайте тест купимо. Після перемоги подружжя повернеться в Очеретини, навіть якщо їхнього будинку не буде. Будувати будинок буду. Хоч може вже і не будемо в ньому жити на постійну основу, але буду хоч дача літня. Ну так. Вже з дитиною буду куди виїжджати. У цій кімнаті живуть переселенці з Часового Яру. Олександр Черніченко розповідає, поселилися тут у листопаді. Тут нормально, поки нормально, да. Люди добрі, не б'ють, зустріли хорошо. А що? Все, що є, поділилися і їдою, і ось кроватями постільними. Ми жили в хатинці, метрів 30 від дому, щось бухнуло добре. Потім на вулиці через 3 хати хата згоріла, а далі ще хати пішли повалені. Олександр каже, переїхав сюди разом з дружиною. Син там залишився, в Часовому Ярі, а невістка з онучкою у Слав'янську. Переселенець Володимир Залізняк каже, приїхав сюди сам. Нехай військові роблять своє діло, щоб не заважати їм. Чоловік раніше працював токарем, тут також шукає роботу за фахом. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопільщина.